нашої студії завітав Олексій Кравченко, заступник начальника відділу охорони водних біоресурсів Миколаївського рибоохоронного патруля. Доброго ранку. Доброго ранку. Вам часто доводиться рано вставати? Так, дуже часто. А чому? Це пов'язано з роботою? Іноді з роботою, іноді теж з роботою, оскільки на 8 годину вже потрібно бути на робочому місці. А до восьмої ранку потрібно ще дуже багато чого вспіти. Зрозуміло. От дивіться, от зараз стало прохолодніше, вдарили морози, і люди почнуть виходити на зимову рибалку. Сьогодні ми, я так сподіваюся, нагадаємо і правила зимової рибалки, а також хочеться дізнатися, де найчастіше миколаївці проводять такий от спортивну таку міні-рибалку домашню. Ну, насправді морози ще не дуже не ті ще, так. Сильні для того, щоб виходити на лід. Але на півночі області, як по Південному Бузі, так і по Інгулу, з першими морозами люди вже потягнулися до води. В самому Миколаєві ми бачимо, що льоду ще не було, не такого міцного, щоб на ньому можна було втриматись і не провалитися під крилом. Угу. А взагалі-то миколаївці, як виїжджають за місто порибалити, у кожного рибалки, мабуть, свої найулюбленіші місця для такого хобі, так і в місті. В місті ловлять бульвара адмірала Макарова, хто прямо з парапету. На нижньому бамі проходиш так, і завжди так видно тих, хто полюбляє. Хто в яхт-клубі, деякі громадяни ловлять навіть з мосту, хоча це заборонено. А ось коли наступають вже справжні холоди, морози, то далеко не виїжджають, а виходять також навпроти яхт-клубу, на Намиві, з боку Варварівки, з боку Матвіївки. Повторю, що у кожного свої місця. Якщо говорити про Інгул, то це півострів Аляуди, мікрорайон Казарського, ракетне урочище. Ну, такі найпоширеніші місця. Що найчастіше ловиться? Взимку дуже непогано ловиться щука. Ловиться у нас в річці? Так, в Інгулі. Угу. Ловиться судак, люди ловлять бичка, тараню, верховодку. Ну, деяким попадається навіть суми. Це також на Інгулі і на півночі області, на Південному Бузі. В основному такі види риб. Я знаю, що зараз триває заборона. Чи вона на всіх, всіх стосується ця заборона вилову риби, чи не всіх? Так, заборона, зимова заборона на добування водних біоресурсів, вона передбачена, її встановлення передбачено правилами любительського та спортивного рибальства, правилами промислового рибальства. Вона встановлюється кожного року в залежності від погодних умов, там раніше, трошки пізніше. Цього року наказом Миколаївського рибоохоронного патруля від 1 листопада 124 встановлено заборону на зимове добування водних біоресурсів, усіляке добування водних біоресурсів на зимувальних ямах. Ця заборона буде тривати, вона встановлена з 15 листопада і буде тривати до початку весняно-літньої нерестової заборони, яка почнеться десь 1-5 квітня, теж в залежності від погодних і кліматичних умов. Під час дії заборони забороняється вилов риби на зимувальних ямах. Що їх у нас по області близько 50 на водоймах. Зимувальна яма – це взагалі така ділянка водойми. Не обов'язково це справжня яма глибока. Тобто не таку, як ми собі уявляємо, коли почули одразу зимувальну яму. Обов'язково це має бути наявність, постійна наявність кисню. Це проточна вода, чиста вода. На цій ділянці відбувається скупчення риби, так мовити, маточне поголів'я риби, яка потім весною має віднереститися.
Риба стає взимку квола, вона набирає жир, вона скупчується на цих ділянках певних і нікуди не відпливає, вона там перезимовує. Тому добування риби саме на зимувальних ямах – це така заборона дуже важлива, оскільки, повторюсь, якщо риба нормально перезимує, то вона потім нормально віднереститься, буде наступне покоління і будуть запаси цієї риби. У самому місті є такі ями чи немає? Ні, в межах міста Миколаєва зимувальних ям немає. Найближчі – це район села Галіцинове Вітовського району. Не будемо розкривати, де ні, чи там постійно охорона якась? Зимувальні ями позначені, вони закріплені також цим наказом, ага, про встановлення заборони, перелік зимувальних ям. А то думаю, ми зараз розкажемо, де є риба і в ці там хвилини. Їх межі цих зимувальних ям. Зимувальні ями позначені на інтерактивній мапі на нашому сайті Миколаївського рибоохоронного патруля і на сторінці Фейсбуку. Тобто кожен рибалка може зайти, подивитися, де не можна ловити рибу. Хоча бувають такі громадяни, от хочеться їм саме там порибалити. Ну, це не любителі, це браконьєри. Так, я розумію, що там рибалка буде досить непогана, гарна рибалка, справжня, але це вже порушення законодавства і це обов'язково вже протокол про адмінправопорушення з подальшим спрямуванням до суду, сплата штрафу, збитків і таке інше. Як щодо правил безпеки, коли варто виходити на лід? Чи є якісь от норми? Норм нема, є здоровий глузд, мабуть, і розум має бути також. По-перше, поки вже не буде постійних морозів, на лід виходити не варто, в будь-якому випадку. Лід взагалі, якщо він міцний, він має зеленуватий, такий голубуватий відтінок, колір. Якщо він міцний. Як наша річка. Річка зараз дуже чиста з настанням холодів. По-друге, не треба виходити на промоїни, протоки, там, де є постійний рух води. Також біля очерету. Не треба виходити на ті ділянки, які вкриті снігом, оскільки під снігом лід завжди тонший. Також не треба виходити на переправи та на фарватери. У нас, на жаль, в Миколаєві люди цього не розуміють. Зверніть увагу взимку. Так, навіть коли лід міцний, все одно на фарватері рух води. Це русло річки. Тим більше, що у нас дві річки сходяться в одну і в лиман, тому це дуже небезпечно. А у нас люди сидять прямо на фарватері і ловлять рибу. Це дуже небезпечно. Так. Або безсмертні. Це дуже небезпечно. Також, коли ви виходите на рибалку, особливо якщо кудись їдете або вночі, то потрібно повідомляти, повідомити комусь, близьким, родичам, куди саме ви їдете, з якого часу ви будете перебувати, щоб, не дай Бог, якщо щось станеться, хоча б знали, де вас шукати. Бажано йти з кимось на зимову рибалку. Дуже небезпечно. Ще бажано, мабуть, щоб один на березі сидів, а інший рибачить. А хто ж на таке погодиться? Ну, мабуть, якщо чоловік піде, дружину на березі залишить, а сам буде рибалити, ну, я гадаю, що навряд чи жінки так на це погодяться. Бажано не вживати алкогольні напої перед рибалкою і під час рибалки. Дуже багато таке полюбляють, щоб зігрітися. На самому ділі, насправді, це, по-перше, небезпечно, по-друге, зігріються тільки в перші 5-10 хвилин, а потім буде ще холодніше. І при собі мати не тільки рибацькі снасті, але й мати якусь мотузку або якусь гілку, щоб можна було врятуватися. Не дай Бог.
якщо щось станеться. Ну що ж, дякую вам за такі корисні поради. Я сподіваюся, миколаївці, гості міста також прислухаються до ваших порад. Не будуть в заборонених зонах рибалити, а от в самому місті, я так розумію, можна рибалити де хочеш. Так. І бажано все ж таки, поки в нас лід чи льоду як такого немає, так, бажано все ж таки з чогось. Так, або з чогось. Але не з мосту. Дякую. Дякую вам. Дякую, що до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нас був Олексій Кравченко, заступник начальника відділу охорони водних біоресурсів Миколаївського рибоохоронного патруля.